хорошего. Много денежек, хорошую зарплату вам. С наступающим Новым годом, с Рождеством, всеми праздниками. Всего самого-самого лучшего. Достатка, стабильности и всего-всего-всего. Крепкого здоровья всем. Поздравляем с Новым годом. Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком. Щастя, здоров'я, успіхів в роботі, навчанні і щастя в житті. З наступаючим Новим годом! Поздравляю маму, папу і всю свою сім'ю з Новим годом, щоб у всіх було на роботах все отлично, щастя жила і любві. З Новим годом! Вітаю наших всіх жителів нашого прекрасного міста Горішні Плавні з наступаючим Новим роком. Бажаю вам міцного здоров'я, порядку і добробуту в ваших сім'ях. І не забувайте за своїх батьків. Міцного всім здоров'я, щастя. Вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб усі... Щоб вам, Дід Мороз і Снігуренька, принесли гарні подарунки. І щоб ви слухалися. Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю всім щастя, натхнення, благополуччя, наснаги на нові досягнення та маленьке чудо в цьому році. Зі святом! Бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо натхнення. Вітаємо вас зі святами! Зі святами! Привіт, мамочка! З днем, з праздником тебе, хорошого дня! З наступаючим 2020 годом! Хочеться пожелати сімейного щастя, благополучия, щоб менше було поводів для розстройств і більше для радості. Всем удачи, много денег и любви.